Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі English Dom, і це англійська по фільмах та серіалах. І ви всі вже знаєте, що ми сьогодні розбираємо з опису відео. Також хочу вам нагадати, як у нас тут усе відбувається. Ми з вами дивимось фрагмент, далі ділимо його на частинки і розбираємо частинки. Ну що, поїхали дивитись? Three 10 milligram pills of your finest amphetamines. Three 10 milligram pills of your finest amphetamines. You rang? You called me. Bought you an espresso. You've been buying me coffee for a couple of weeks. Thought I'd pay you back with one. How did you walk with the cane and the two coffees? Why are you suspicious? Because it's either that or accept the fact that you've done something nice, and then I have to deal with the horsemen and the rain of fire and the end of days. You think I spat in yours? Or worse. I stacked them. Ну що, давайте розбирати перший фрагмент. Three 10 milligram pills of your finest amphetamines. Three 10 milligrams pills of your finest amphetamines. 3-10 міліграмів вашого найкращого амфетаміну. Мілограм – міліграм. Тут все просто. В оригіналі Хаус каже, що 3.10 milligram pills. Тобто йому треба 3-10 міліграми пігулок. Таблеток. Pill – це пігулка чи таблетка. Finest – це найкраще. Утворено від прикметника fine. Fine – це в нас тонкий, дрібний або прекрасний, як ми сказали. Що таке амфетамін, думаю, не треба пояснювати. You rang? You rang? Ти дзвонив? Або ти кликав, що можна сказати. To ring – це дзвонити або кликати. Взагалі, ring – це каблучка, ми всі це гарно знаємо. А наш безім'янний палець англійською називається ring finger. You called me. You called me. Ти мене викликав, ти мені подзвонив. To call – дзвонити, викликати. Me – мені. You called me. Ви мене викликали. Bought you an espresso. I bought you an espresso. Купив тобі еспресо. Bought – це buy. Друга або третя форма – неправильне дієслово. Тобто придбав – купив. You – to be – espresso. Так, як і в українській – espresso. Кава. До речі, зі словом buy – є суперкласна ідіома. Це to buy a farm, тобто дати дуба, померти. Ну, від такої дози амфетаміну, напевно, я б дала дуба. I would buy a farm. You've been buying me coffee for a couple of weeks. Thought I'd pay you back with one. You have been buying me coffee for a couple of weeks. I thought I'd pay you back with one. Ти вже купляєш каву мені декілька тижнів. Я думав, відплачу тобі однією хоча б. You have been buying. Це present perfect continuous, тобто коли дія почалась у минулому і досі продовжується. Тобто він почав в минулому купляти і купляє по цей день. A couple of weeks – це пару тижнів.
Couple – це пара. Може бути в романтичному плані, типу хлопець і дівчина. Може бути, типу, пару бокалів. A couple of glasses of champagne, наприклад. Чому б ні? I thought – я думав. Ну і pay back – це відплатити або повертати кошти. Звичай буде використовуватись у плані грошей. Can I pay you back later? Типу, я можу тобі повернути борг пізніше, відплатити пізніше. How did you walk with the cane and the two coffees? How did you walk with cane and two coffees? Як ти йшов з тростиною та двома кавами? To walk – це йти. To have a walk – це типу прогулятись, піти на прогулянку. А ще в нас є слово cat – walk, дослівно йде кішка, але це подіум. Cane – це тростина або очерет. Two coffees – дві кави. Все просто. Why are you suspicious? Why are you suspicious? Чому ти такий недовірливий? Взагалі, suspicious – це підозрілий, але, ну, українською звучало так собі, типу, чому ти такий підозрілий? Мені здається, підозрілі навпаки злочинці, а не люди, які щось підозрюють. Тому чому ти такий недовірливий? To suspect – це підозрювати когось. Because it's either that or accept the fact that you've done something nice, and then I have to deal with the horsemen and the rain of fire and the end of days. Because it's either that or accept the fact that you have done something nice. And then I have to deal with the horseman and the rain of fire and the end of the days. Тому що або так, або змиритись з тим, що ти зробив щось хороше. Тоді мені доведеться мати справу з вершниками, вогняним дощем і кінцем світу. Дуже класна гра слів. Чому? Horseman – вершники, так, але тут у нас така відсилочка до вершників апокаліпсису. Далі в нас з вами йде Rain of Fire and the End of the Days, тобто вогняний дощ і кінець світу. Ну, тобто, легше повірити в те, що сталося кінець світу, ніж те, що хаос став добрим і милим. Kind and nice. Either. У нас з вами є дуже цікава тут конструкція, because it's either that or. Either зазвичай вживається з or, означає чи те, чи те. Do you want either coffee or tea? Хочете каву чи чай? Якщо в мене немає ні кави, ні чаю, то я вам скажу, що sorry, I have neither coffee nor tea. Типу, нема ні того, ні того. Чи те, це either or. Ні те, neither nor. Accept – це прийняти. Наприклад, to accept an offer – прийняти пропозицію. The fact that you have done something nice – факт, що ти зробив щось миле, щось хороше. Ну і deal with – мати справу з. Oh, I have to deal with a lot of tasks today. Тобто мені потрібно ще багато з чим впоратись сьогодні. В мене ще багато справ. You think I spat in yours? What, you think I spat in yours? Ти що, думаєш, я плюнув туди? Spat – це так само неправильне дієслово. Перша форма – це spit. Плювати. Це може бути плювати, як я вам сказала, або говорити типу швидко, сердито, у такій невдоволеній манері. Ще є класна фраза – це spit blood або venom. Це типу по-українськи плюватися ядом, плюватися отрутою, тобто говорити сердито або демонструвати якийсь гнів. In yours – тут ми просто випускаємо з вами іменник, тобто in your cafe – то кажемо просто in yours – у твоє. Or worse. Or worse – або ще гірше. Bad, worse, the worst. Неправильно тут у нас відмінювання прикметників, тобто або ще щось гірше. Ну, знаючи хаоса, там могло бути щось і гірше. I stacked them. I stacked them. Я склав їх. Ну, дійсно, таким чином каву можна донести з тростиною. To stack – це складати. Може бути, типу, ще як накопичувати щось, або це просто купа чогось. До речі, ви знали, що персонаж Грегорі Хауса був списаний з Шерлока Холмса, а Шерлок Холмс також списаний з Белла, який викладав Артуру Конану Дойлю у медичній школі. І також Хаус проживає у будинку під номером 221Б. Це так само така своєрідна відсилочка на Шерлока. Ну що, перший фрагмент ми подивились, давайте дивитись другий. You wanted to see me? Pretty sure the label is straight. Are you really gonna leave? Where are you going? You lined up interviews yet? I'm not sure. You're pissed at House. I get it. You're symbolicating killing him. Symbolicating? What? Symbolicalating. Gosh, that's a hard word. Are you okay? Hey, I'm not the one
I'm not the one pretending to kill someone. What would it take for you to stay? Is it money? He wants you to stay. He said that? If I said he said that, would that make a difference? Are you sure you're okay? Hello? I'm leaving now. I'm late for a breast thing. You know he wants you. You know he's good. You know he can make you good. I don't know what I'm saying. You know what I'm saying. And you know I'm right. I gotta go. Вау. Ці швидкості у плані говорення позаздрить навіть Флеш. Давайте розбирати, намагатись зрозуміти, що він там нам розповідав. You wanted to see me? You wanted to see me? Ти хотів мене бачити? Want – це хотіти, або якесь бажання. I have a want, I have a desire, I want. To see – це бачити, дивитись. Хотіли мене бачити? You wanna see me? Pretty sure the label is straight. Pretty sure the label is straight. Майже впевнений, що бірка рівно приклеєна. Pretty sure. Досить впевнено, дійсно впевнений. А якщо розібрати на складові, то pretty – це гарний. Sure, це впевнений. Pretty sure, ну, дійсно впевнений. The label is straight. Label – це бірка, етикетка, ярлик, от, наліпка, як в нашому випадку. Straight – це пряма. Ну, але по-українськи це звучить трішки дивно, тому ми кажемо, що, типу, вона наклеєна рівно. До речі, straight ще можна вживати про орієнтацію. Якщо у вас традиційна орієнтація, то ви straight. Are you really gonna leave? Where are you going? You lined up interviews yet? I'm not. Are you really gonna leave? Where are you going? You line up the interviews yet? Ти дійсно збираєшся йти геть? Кидати нас? Куди ти йдеш? Ти вже домовився про співбесіду? Really? Дійсно. I really love you. Я дійсно тебе люблю, наприклад. To leave – це йти геть, збиратись, йти геть, кидати щось. У нас тут взагалі конструкція going to leave – це типу збиратись покинути, збиратись, піти. Going to – збирати щось зробити. Дуже класний вираз, коли ви хочете сказати, що у вас є якісь наміри, але ви про це не впевнені. Наприклад, I'm going to stay in today. Я збираюся залишитися сьогодні вдома. Але я ще не впевнена, це таке, типу 50 на 50. Головне, не вживаємо з вами going to зі словами go та come. Where are you going? Куди збираєшся? Дуже класна фраза, можете її використовувати, коли хочете запитатись у друга, подруги, родича, неважливо, куди вони збираються, що вони планують зробити. Where are you going? Типу, куди ти? Line up – це шикуватися. Також це може бути вибудовувати або збігатись. Ну і yet – це ще. Або може бути, типу, вже. Якщо питання, то це, типу, ти вже це зробив? Have you lined up the interviews yet? Типу, ти вже це зробив, а якщо це заперечення, то це ще не. No, I haven't done this yet. Я ще це не зробив. I'm not sure. I'm not sure. Я не впевнений. Обожнюю цю фразу, коли не знаю, що сказати, завжди кажу I'm not sure. Типу, я не впевнена. Maybe I will go outside. Може, все ж таки піду кудись сьогодні. Sure – це впевнений. Або, звісно, можемо з кимось також погодитись так. Oh, sure, yeah, let's go. Типу, звісно, давайте підемо. You're pissed at house. I get it. You're symbolicating killing him. You're pissed at house. I get it. You're symbolicating killing him. Ти злишся на хауса. Я розумію, ти символікатично хочеш його вбити. To be pissed at someone – це, типу, дратуватись від когось, біситись. I'm pissed at him. Типу, ну, він мене дійсно бісить. I get it. Я розумію. Так само дуже класна фраза, коли хочете з кимось погодитись і кажете, типу, розумію. Щоб не казати, oh, I understand, можна сказати, oh, I get it. Kill – це вбивати. To kill someone. І to make a killing – є класна фраза, це зірвати куш. Зазвичай буде про гроші. Тобто виграти неочікувану якусь суму, або коли вам якась справа так неочікувано вдалась, то ви скажете, oh, I made a killing. Типу, я зірвав куш. Symbolicating – це помилка, він тут допускає трошечки таку корекцію слова, скажімо так. Зараз її розберемо детальніше. Symbolicating. What? Symbolicating. Guess that's a hard word. Symbolicating? What? Symbolicating. I guess it's a hard word. Символікатично? Що? Символічно. Боже, яке важке слово. Symbolicating. Символічно. Я так само думаю, що це gosh, that's a hard word. Типу, дідько, ну це дійсно важке слово. Gosh – це господи. Типу, oh my god. Hard word – тяжке слово. Are you okay? Are you okay? З тобою все гаразд? Так само можна вживати, коли хочете переконатись, чи все добре у ваших рідних, друзів, знайомих. Are you okay? Типу, все нормально? I'm not the one pretending to kill someone. What would it take for you to stay? Is it money? He wants you to stay. Hey, I'm not the one pretending to kill someone. What would it take for you to stay? Is it money? He wants you to stay. Ей, я не той, хто
планує когось вбити, хто зробить вигляд, що когось вб'є. Що тобі потрібно, щоб залишитись? Гроші? Ти знаєш, він хоче, щоб ти залишився. I'm not the one – це фраза, яка означає «я не той, хто», наприклад. Oh, I'm not the one to kill a person – типу «я не та, хто когось вб'є». Pretend – це робити вигляд, прикидатись. I pretend to like coffee, but I don't. Типу «я прикидаю, що мені подобається кава, але вона мені не подобається». What would it take for – що тобі потрібно, щоб щось зробити? Oh, what would it take for you to jump from that rock? Типу «що потрібно, щоб ти стрибнув з тієї скелі?» Stay – це залишатися. Stay with me. Є якась така пісня. I want you to stay with me. Я хочу, щоб ти залишилась зі мною. Money. Ми всі класно і гарно знаємо, що таке money. Це гроші. Але хочу зауважити, що гроші ми з вами не рахуємо. Пам'ятайте, що це uncountable. Але валюту ми рахуємо. Гривні, долари, євро, будь-що. Це все рахуємо. Much money, але many dollars, наприклад. He said that? If I said he said that, would that make a difference? He said that? Він так сказав. If I said he said that, would it make a difference? Якби я сказав, що він так сказав, це б щось змінило. Oh my gosh. Друзі, це якісь скоромовки. Я не встигаю. Make a difference. Це змінити щось. Коли ви хочете сказати, oh, I want to make a difference. Типу, I really want to change something. Тобто ви кажете, що я дійсно хочу щось змінити, щось таке привнести своє. Це називаємо умовне речення, нереальна ситуація. Типу, чи це б змінило б щось, якби він сказав, то це conditional. Are you sure you're okay? Are you sure you're okay? Типу, ти дійсно впевнений з тобою, все гаразд? От знову, про ваших друзів. Якщо вони вам не хочуть щось розповідати, ви можете в них, типу, double check. Вдруге запитатись, вдруге перевірити. Are you sure you're okay? Ви впевнені, що все окей? I'm leaving now. I'm leaving now. Я вже йду. Leave – це кидати, йти геть. Ми з вами сьогодні це розбирали. Now – це зараз. We're talking now. Ну, точніше, я talking, а ви listening. I'm late for a breast thing. You know he wants you. You know he's good. You know he can make you good. I'm late for a breast thing. You know he wants you. You know he's good. You know he can make you good. Я запізнююсь на щось там по грудям. Ти знаєш, що він хоче тебе. Ти знаєш, що він хороший. Ти знаєш, що він може зробити тобі добре. To be late. Запізнюватись. Я ненавиджу, коли I'm late, коли я запізнююсь. Я деколи кажу sorry guys, I'm so late. Ще можна сказати to be dead on time. Типу, ну запізнитись так, що прям померти по часу. Breast – це груди. You know, ти знаєш. Це таке слово-паразит, дуже часто його використовують, особливо американці. Вони такі, oh, you know, it's a good idea. Типу, ти знаєш, це класна ідея. Ну і good – це хороший або добрий. Ми про це знаємо. I don't know what I'm saying. You know what I'm saying, and you know I'm right. I gotta go. I don't know what I'm saying. You don't. I don't. You know what I'm saying, and you know I'm right. I gotta go. Я не знаю, що кажу. Я не знаю. Ти знаєш. Я знаю. Ти знаєш, що я кажу, і ти знаєш, що я правий. Мені потрібно йти. Бачимо, амфетамінчик уже діє наповну. I don't know what I'm saying. Це я не знаю, що я кажу. I don't know what I am saying. Коли хочете сказати, що типу, ну, я говорю якийсь нонсенс. I talk nonsense, I say nonsense, або I don't know what I'm saying. I'm right, я правий. You're wrong, ви не праві. Ну, ви праві, але це так, як зразок. I gotta go – це абревіатура. Ще дуже часто у приписці ви можете побачити типу GTG. Gotta go – повинна йти. Bye. Насправді в англійській так багато абревіатур, що їх не тільки важливо вивчити, але й важливо їх використовувати. Тому я рекомендую ідеальну опцію, як можна це зробити. Це відвідати свій перший урок з викладачем в EnglishDom. Адже це нереально крута можливість прокачати свої навички говоріння, читання, слухання, усе разом. Що тут особливого? Ти займаєшся з викладачем один на один. Займатись можна будь-де. У лікарні, у кафе, у ресторані, вдома, на Мальдівах, наприклад, як в одному з наших попередніх відео ми з вами розбирали. І усе це відбувається один на один з викладачем. Також уся необхідна інформація вже чекає тебе на нашій цифровій платформі. Там зібрано усе. Це і граматика, і вправи на говоріння, і вправи на слухання, і тренажер. Все в одному місці для вашої зручності. А головне? Перший онлайн-урок в онлайн-школі EnglishDom абсолютно безкоштовний. Тому нічого не спиняє вас зараз записатися на нього. Тож, мерщі вчити англійську, а поки ви записуєтесь, то ми продовжуємо. Let's go! Sorry, it's a piece of long to get down here. I'm Dr. Wilson. I guess Dr. Stein's gone. Don't worry about it. I'll talk to him when we're done. Dr. Stein said they're probably calcium deposits. Well, with your medical history, you don't want to take any chances. I can't seem to put on my gloves today. It's weird. Okay. Well, that's fine. One's enough. Well, let's have a look.
You sure talk fast. This is nothing. You just see me when we're busy. I just winked at you. I've never winked at a patient in my life. I am so sorry. I have no idea what I was thinking. It's okay. No, it's not. I was hitting on you. I mean, I wasn't consciously hitting on you, but what else could you think? That you were being reassuring? Yeah, that would make sense. On the other hand, I feel like my heart's gonna explode. Are you okay? I feel a little sweaty. Am I sweating? Yeah. Is something wrong? I can't. I put on gloves to do a breast exam. Perfect. Sorry. It's 185. 185. 185. Excuse me, I have to go kill someone. Excuse me, I have to go kill someone. Чудове завершення фрагменту. Все, що я можу сказати. Господи, бідна пацієнтка, я б на її місці там померла. Давайте розбирати. Sorry, it took me so long to get down here. I'm Dr. Wilson. I guess Dr. Stein's gone. Don't worry about it. I'll talk to him when we're done. Sorry, it took me so long to get down here. I'm Dr. Wilson. I guess Dr. Stein is gone. Don't worry about it. I will talk to him when we are done. Вибачте, що так довго йшов сюди. Я доктор Вілсон. Доктор Стайн пішов, але я поговорю з ним, як тільки ми завершимо. Take so long – це займати багато часу. Дуже часто чую фразу, like, what would it take you so long? What took you so long? Типу, що зайняло так багато часу? Типу, де ти вештався? To get down – це спуститись. Ну, як в нашому варіанті, а це ще може бути приступити. Наприклад, to get down to business – типу, почати займатися роботою. Let's get down to business. Так само є така пісенька. Guess – це гадаю. I guess today will be a nice weather. Гадаю, сьогодні буде класна погода. Worry – це хвилюватись. Don't worry, be happy. Не хвилюйтесь, будьте щасливі і не потрапляйте в лікарню. Talk to someone – це говорити з кимось. Коли мені нудно, то I call my best friend to talk to someone. To talk with her. Тобто, коли мені нудно, коли мені сумно, я дзвоню своїй найкращій подрузі, щоб з нею поговорити. We're done – це коли ми завершимо, як в нашому варіанті, а ще можна сказати, типу, з мене досить. Наприклад, oh, I'm done. Like, no, I don't want to deal with it anymore. Типу, ну, з мене досить, я не хочу більше мати з цим справу. Dr. Stein said they're probably calcium deposits. Dr. Stein said they're probably calcium deposits. Доктор Штайн сказав, що це ймовірно відкладення кальцію. Probably – це ймовірно. Calcium deposits – це відкладення кальцію. Я, чесно кажучи, не знаю, що це означає. Я можу лише здогадуватись, тому якщо тут є лікарі, які фанати доктора Хауса, ви можете мені детальніше розповісти. Я з радістю прочитаю усе. With your medical history, you don't want to take any chances. Well, with your medical history, you don't want to take any chances. Ну, з вашою медичною історією, з вашою історією хвороби, ви не хочете ризикувати. Medical history – історія хвороби. To take any chances – це те саме, що to risk – ризикувати. I can't seem to put on my gloves today. It's weird. I can't seem to put on my gloves today. It's weird. Я не можу одягнути сьогодні рукавички, це дивно. Gloves? Рукавичка. Є ще класний вираз – це to fit like a glove. Це означає підходити, типу, сідати як рукавичка. Коли вам щось дуже личить, то ви можете сказати «Oh, it looks so good, fits like a glove». I can't seem to – це мені не вдається. I can't seem to understand present simple. Мені вдається зрозуміти present simple. Put on – це одягати. I put on my clothes every day. Я одягаю одяг кожен день. Weird – це дивно, те саме, що strange. А якщо ми хочемо сказати, що людина – то якийсь дивак, то можемо сказати, що він weirdo. Okay. Well, that's fine. Once enough. Well, let's have a look. Okay, well, that's fine. Once enough. Let's have a look. Ну, добре. Все в порядку. Однією досить. Давайте подивимось. That's fine. Все гаразд. Якщо щось трапилось, ви хочете сказати, типу, не переймайтеся, добре, то ви кажете, oh, that's fine. Enough – це достатньо. Enough English for today. Достатньо англійської на сьогодні. Ну і to have a look – це подивитись. Типу, можете мені сказати, типу, там, я придбав нову машину, I have bought a new car. І я така, oh, let's have a look. Типу, давайте подивимось, мені так цікаво. You sure talk fast. You sure talk fast. Ви дійсно швидко говорите? Sure talk – це, типу, дійсно говорите. Ви дійсно говорите швидко, тут sure стоїть, щоб підкреслити. Можна ще сказати, що you do talk fast. Ну, ви дійсно швидко говорите. Fast – це швидко. Наприклад, фільми «Форсаж» в оригіналі називається Fast and Fury. Від слова швидко. This is nothing. You just see me when we're busy. This is nothing. You should have seen me when we are busy. Це нічого, ти б мене бачила, коли ми тут зайняті. Should see – це вам потрібно мене побачити, вам слід мене побачити. Should – це порада, рекомендація. Oh, you should go with me, типу, тобі слід піти зі мною. Busy – це зайнятий. А ще я дуже люблю вживати фразу busy bee. Це така, типу, зайнята бджілка. Коли у людини багато справ, вона вся така ділова ковбаска, то можемо сказати, oh, you're a busy bee, зайнята ти бджілка.
I just winked at you. I've never winked at a patient in my life. I have no idea. I am so sorry. I have no idea what I was thinking. I just winked at you. I have never winked at a patient in my life. I have no idea. I'm sorry. I have no idea what I was thinking. Я тільки ну підморгнув вам. Я ніколи в житті не підморгував пацієнту. Я не розумію, як це. Мені дуже шкода. Я не знаю, про що я думав. Oh my god. Це можна описати словом cringe. До речі, cringe – це морщитись англійською. Cringe. Wink at – це підморгувати. Can you wink? Wink at me. Підморгніть мені. I have never. Я ніколи не. Ще можна сказати never have I ever. Так англійською звучить наша гра, типу я ніколи не. Never have I ever done a breast sync. Ніколи я не робила якісь там отакі огляди. Patient – це пацієнт. Або ще може бути як терпляче, як прикметник. Ну, в принципі, пацієнт дійсно терпляче. І I have no idea – я не маю гадки. I have no clue, ще можна сказати. It's okay. It's okay. Все гаразд. It's not. I was hitting on you. I mean, I wasn't consciously hitting on you, what else could you think? No, it's not. I was hitting on you. I mean, I wasn't consciously hitting on you, but what else could you think? Ні, це не так. Я залицявся до вас. Ну, я не навмисно залицявся до вас, але я... Що ви ще могли подумати? To hit on somebody – це, типу, підкатити, залицятися. Oh, he's hitting on me – типу, він залицяється до мене. Mean – це мати на увазі, означати. Або як прикметник – це означає якийсь такий нещасний, негарний, типу, вбогий. Consciously – це свідомо. Якщо ми хочемо сказати несвідомо, як у нашому випадку наш доктор, то він це робить unconsciously – несвідомо. That you were being reassuring? That you were being reassuring? Що ви заспокоювали мене. To reassure – це запевняти, переконувати. Тобто, що ви були такими запевняючими, переконливими. Ну, заспокоював її. That would make sense. On the other hand, I feel like my heart's gonna explode. Yeah, that would make sense. On the other hand, I feel like my heart is going to explode. Так, це мало б сенс, але з іншого боку, я відчуваю, що зараз в мене серце вибухне. To make sense, мати значення. Так само можна з кимось погодитись і сказати, oh, that makes sense, типу, ну, це має значення, це логічно. On one hand, це з одного боку. On the other hand, з іншого. Коли ви кажете, типу, ну, з однієї сторони, це, типу, з одного боку, це класна ідея, а з іншого, ну, така собі. То ви можете сказати, oh, on one hand, that's a cool idea because. On the other hand, it's not really good because. Ну, і навести якісь причини. Feel like – це почуватись ніби, oh, I feel like sleeping. Почуваюсь так, ніби зараз хотілося мені поспати. Ну, explode – це вибухнути. Boom. Are you okay? Are you okay? З вами все гаразд? Мені здається, вони вже це раз в третій чи в четвертий згадують. He's totally not okay. В нього дійсно не все гаразд. I feel a little sweaty. Am I sweating? Yeah. I feel a little sweaty. Am I sweating? Я почуваюся трохи спітнілим. Я спітнів? Друзі, sweat – це в нас з вами пітніти. To sweat. Не плутаємо зі словом sweet. Sweet – солодкий. Sweat – спітнілий. Is something wrong? Is something wrong? Чусь не так. Wrong – це неправильне. У нас є з вами, звичайно, right, а є wrong. Але коли у нас, типу, вираз, is something wrong – це, типу, щось не так? Щось сталося? I can't put on gloves to do a breast exam. Perfect. Sorry. I can't. I put on gloves to do a breast exam. Perfect. Sorry. Я не можу. Я одягнув рукавички, щоб зробити огляд грудей. Перепрошую. Can – це могти вміти. Модальне дієслово, тому після нього ставимо інфінітив, тобто першу форму без to. Якщо заперечимо, то так само. Не кажемо I can don't або I don't can. Ні. I can't. То він каже я не можу. Breast exam – це огляд грудей. Ми з вами вже сьогодні розбирали, що таке breast. І perfect – це чудово, ідеально. Oh, perfect. Чудово, ідеально. Супер. Забрав у бідної жіночки пульсометр. Poor patient. Бідна пацієнтка. It's 185. Це 185. 185. Ви, до речі, зауважили, як він каже 185. Це ще один варіант, щоб не казати 185. 185. Excuse me, I have to go kill someone. Excuse me, I have to go kill someone. Вибачте, мені треба піти когось там вбити. Якщо ви дивились випуск Breaking Bad зі мною, то ви прекрасно знаєте, що таке kill і kill someone.
Тому, якщо ви не дивились, обов'язково раджу подивитись. Excuse me – це, вибачте, те саме, що sorry. I have to – це я повинен щось зробити. По факту це в нас з вами замінник дієслова must – модального, коли ви хочете сказати, що я маю щось зробити. Особливо класно його вживати у минулому часі чи у майбутньому. Наприклад, I had to do my homework yesterday. Я повинна була зробити домашню вчора. Так як я не можу вжити must у майбутньому, то я вживаю had to. Ну, або в майбутньому will have to. Типу, я буду повинна це зробити. Ну і kill. Вбити someone – це когось. Як я вже вам сьогодні казала, це прям прекрасна фіналочка. До речі, перед тим, як ми з вами подивимось увесь фрагмент спочатку до кінця, ви знали, що у серіалі фігурує Україна та Кобзар. Адже, здається, у 13-й серії 8-го сезону Хаус планував одружитися з українкою і навіть повісив портрет Шевченка на стіну. Ну що, настав час тесту. Перше питання. To hit on somebody – це бити когось, залицятися до когось, викликати когось. Друге питання. To stag – це оглядати, плювати, складати. Ну і третє, фінальне на сьогодні питання. To make a killing – це здійснити вбивство, завершити справу, зірвати куш. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобався цей випуск, підтримуйте його, будь ласка, лайком, а в коментарях напишіть, яка серія та сезон з серіалу ваш найулюбленіший та чому. Також в коментарях, як завжди, можна запропонувати фільм, зірку, мультсеріал, шоу на розбір. Ми обов'язково все приймемо до уваги, адже ми дуже уважно читаємо коментарі, і, можливо, ваша пропозиція стане наступною. Також нагадую тобі про унікальну можливість записатись на свій перший безкоштовний урок в EnglishDom. Все, що потрібно зробити, це зараз натиснути на кнопку на екрані, яку ви бачите перед собою. Тож, мерщій вчити англійську, а я прощаюсь до наступного відео. Love you! Bye!